Ну, годі про нас. Розкажи про себе. Про себе? Гаразд. Я стрілець. А це вже каже більше, ніж вам треба знати. Так, це свідчить, що ти поділяєш поширену хибнодумку, що розташування сонця у момент твого народження відносно до вільно вибраного сузір'я впливає на твою особистість. Що я поділяю? Гадаю, Шелдон намагається сказати, що ми б не здогадалися, що ти стрілець. Так, люди думають, що я знак води. Що б ще розповісти? Я вегетаріанка, виключення риба. Інколи стейки, обожнюю стейки. Цікаво, Леонард не травить кукурудзу. Ти десь працюєш? Так, я офіціантка в Cheesecake Factory. Люблю солоденьке. У тебе ж алергія на лактозу. Я не їм, мені сама ідея подобається. До речі, я пишу сценарії. Історія вразливої дівчини з Лінкольна, штат Небраска, котра приїхала в Лос-Анджелес, аби стати актрисою, а закінчила офіціанткою Cheesecake Factory. Ґрунтується на твоєму житті? Ні, я замахи. Залюбки подивився б. Отож, що ж іще? Схоже все. Уся історія Пенні. Прекрасно. Було. Доки я не закохалася в одного виродка. Що сталося? Не знаю. Господи, 4 роки з ним прожила. 4 роки. Це ж усі старші класи. У тебе на них пішло 4 роки? Не розумію, як я йому вірила.